Ярославе, я, власне, хочу і почати з позиції європейців, так, і оцю заяву німця про те, що Україна не мала б застосовувати Байрактар, оскільки це заборонено мінськими домовленостями. Чому вони не бачать, коли регулярно безпілотники застосовує Росія? Тому що в міжнародній політиці всі договори діють лише для тих сторін, які їх виконують. Обидві сторони конфлікту на Донбасі, незалежно від того, хто, да, як ми їх називаємо, вони притримуються тієї логіки, що загострення на лінії, так, воно не може регулюватися жодними там положеннями цих договорів з огляду на те, що йде мова про безпосередню загрозу життя військовиків. Наприклад, якщо там обстрілюють ваш пост або там підрозділ ваш, то ви не будете думати про те, як додзвонитися до Києва і отримати від них дозвіл згідно Мінських угод чи не згідно Мінських угод відкрити вогонь у відповідь. Аби зберегти життя вашого підрозділу, вам треба відкривати так само вогонь у відповідь. Тому питання війни, вони дуже мало в реальності в такі суворі прикладні регулюються цими всіми міждержавними договорами. І те, що Німеччина висловила своє обурення, ну, ми розуміємо, насправді, що Німеччині максимально невигідний конфлікт між Росією і Україною. Через ситуацію з газом? В першу чергу так. І в другу чергу знову ж таки. Тому що Німеччина хоче зберігати як свій вплив на Україну, так і свій вплив на Росію. Достатньо немаленький. І Німеччина відчуває передусім ось цю потребу час від часу якось там спускати пару, бути посередником. Але при цьому все-таки, коли ми говоримо про загальноєвропейську позицію, вона значно більш виважена, ніж окрема позиція Німеччини, попри те, що все-таки Німеччина є ключовою державою Євросоюзу. Якщо говорити про учасників Нормандської четвірки, зокрема, так, і про Францію і Німеччину. От ви сказали, що позиція в Німеччині зараз така, а як же Франція? Тому що коли ми засідаємо нині, так, от сідає 4 лідера країни, від них також багато чого залежить у цьому посередництві, так би мовити. Чи бачите ви, що зараз французи так чи інакше так само заграють з німцями паралельно, так і з росіянами, і в України підтримка слабша? І вам так здається? Я думаю, що це, по-перше, ілюзія, те, що від самого початку Франція і Німеччина дуже сильно якось там підтримували Україну. Вони підтримують територіальну цілісність, так, але якісь там наступальні дії, операції бойові, тут уже на нашому боці залишаються лише там США, Велика Британія, Канада. Німеччина і Франція від самого початку позиціонували себе в цій ситуації як посередники, тому що знову-таки і Франція, і Німеччина достатньо сильно занурені оцю всю систему зв'язків з російською економікою. Це не просто якесь там політичне загравання там з метою, знаєте, якось змінити думку Росії. Ні, це от саме дуже сильні економічні зв'язки, і у випадку з Францією вони мають ще більший вплив на політику, ніж Німеччина. І національні інтереси кожної з країн. Ну, передусім так.